Що ж, любі друзі, усім доброго дня. 25 травня 2020 року. Зараз знаходимося на кукурудзі, 22 гектари тут посіяно. Ой, ну що, можу сказати, сильно не мокро, дощики в нас падають. Ось мали сьогодні, всім привіт, сьогодні мали кропити та в агропрекропаті кукурузу. Дощик упав, сказали, що ні. Ось, всім передаю вам привіт, моїм друзям. Мають скоро бути. Я надіюся, що це буде все нормально. Так, що все чітко. Ось, кукуруза у нас дуже хороша, лише приморські, щоб не було, бо трошки померзла, ось бачите. Ось, кукурузка померзла. Померзла трошки, трішки. Зараз на кукурузі. Тут а соняшник далі. Ось, так що підемо в зелений гай. Кукуруза посіяна, все чітко, файно. Будемо підживляти, буде John Deere. Ось, так що буде все чітко. Харді буде, обрізкувач, це точно буде, бо я там того разу мені сказали. Колеги, трошки я помилився, це обрізкувач, не нарді. Ну воно так читається, так нарді. Харді, щоб така знала, що це обрізкувач харді. Ось, і все буде чітко у нас. Гарного дня, гарної вам продуктивного понеділка.